Зважаючи на те, що останнім часом ми бачили вже ряд рішень і рішення по санкціям щодо тих людей, які прикриваються українськими паспортами, але насправді служать, знаєте, як проксі-серверами інтересам країни-агресору, і дії там СБУ стосовно різних провокаторів і пропагандистів, да, фактично Російської Федерації, то я очікую, що мова піде про якісь ще і, можливо, і майно інше людей, які є на службі у Кремля. Я там не можу там назвати прізвище чи на пісня на замовлення, щоб там загадувати якісь завдання, да, для цього засідання. Але зважаючи на таку певну лінію, то очевидно такі рішення можуть бути продовжені в тому числі в частині там людей, політиків, які фактично служать країні агресору. Скажіть, будь ласка, ось саме Олександр Ткаченко, міністр культури, казав про те, що теж, що можуть бути подальші якісь санкції проти юридичних осіб і фізичних осіб, але також він казав про те, що все-таки мають бути опубліковані, обнародовані якісь факти. Як ви вважаєте? Я знаю, то СБУ веде кримінальне провадження, яке стосується фінансування терористів. І однозначно це не означає, що санкції вони не потребують паралельного судового розгляду. Ні, звичайно, потребують, і всі чекають вручення підозри там Тарасу Козаку однозначно. Якщо говорити про якісь там про майданчики, то тут треба все-таки бути обережними. Бо за останнім часом з'явилося там багато маніпуляцій, а давайте ви там закрийте канал, не знаю, такий. Все-таки давайте нагадаємо, що санкції були введені через фінансування, гроші, які прийшли з країни-агресора, а можливо із тимчасово окупованих територій. Мова не йде про редакційну політику, але стосовно якоїсь редакційної політики і контенту, то це окреме законодавство. Ми також з ним працюємо разом з Олександром Ткаченком, це оновлена редакція закону про медіа. Ми зараз шукаємо все-таки нормальний там консенсус з медійними холдингами, з представниками медіа, от на сьогодні зустріч з OTT-платформами. І зрештою, думаю, що ми десь через місяць, максимум два, представимо нову редакцію закону про медіа. І скажіть, ще таке питання. Ось ви писали у Фейсбуці, що ви зверталися до Нацради із телебачення та радіомовлення на рахунок ось ситуації з четвертим каналом. Так. Чи є вже якісь рішення, можливо? Сьогодні є засідання якраз Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Наскільки я знаю, то це питання може бути сьогодні розглянуто. Треба просто слідкувати за результатами. Також я повідомлю вам у Фейсбуці, які результати. Але я і усно спілкувалася з головою Нацради і відправила депутатський запит.